Привіт! Чи доводилося замислюватися, чому одні предмети нагріваються, здається, миттєво, а інші, залишаються прохолодними на дотик? Від гарячої чашки кави до розпеченого літнього асфальту. Всім цим, виявляється, керують закони теплопередачі. Сьогодні ми якраз і розберемося в цих невидимих, але таких важливих процесах, що формують наш світ. Гаразд, давайте почнемо з простого, але дуже наочного питання. Уявіть собі, залишили металеву ложку в чашці з гарячим чаєм. Буквально за хвилину сама ложка вже опікає пальці, а от керамічна ручка чашки ледь тепла. Це ж не магія, правда? Це чиста фізика в дії. І до кінця цього огляду стане абсолютно зрозуміло, чому так відбувається. Ось наш сьогоднішній план. Почнемо з самих азів, як тепло взагалі подорожує, потім з'ясуємо, чому різні матеріали реагують на тепло абсолютно по-різному, далі, звісно, трохи математики, перейдемо до розрахунків і наостанок вирішимо цікаву задачку – як знайти спільну кінцеву температуру для двох тіл. Отже, поїхали. Перший пункт. Існує всього-навсього 3 способи, якими теплова енергія може перебратися з одного місця в інше. Знаючи їх, можна пояснити, просто безліч явищ навколо нас. І перший спосіб – це теплопровідність. Це коли енергія передається, ніби по ланцюжку, від однієї частинки до іншої. Повернімося до нашої ложки. Гарячі частинки чаю змушують частинки на кінчику ложки вібрувати швидше, ті штовхають сусідів, ті наступних і так далі, аж до самого верху ручки. Важливо, сама речовина ложки при цьому нікуди не рухається. Другий спосіб – це конвекція. Тут ключове слово «рух», і це стосується тільки рідин і газів. Наприклад, гаряче повітря від батареї опалення легше, тому воно піднімається вгору, а на його місце опускається холодне, більш щільне повітря. Так і створюються ці конвекційні потоки, які, власне, і нагрівають кімнату. Вітер, до речі, це теж гігантський приклад конвекції в природі. І третій, такий, найуніверсальніший спосіб – це випромінювання. На відміну від перших двох, йому взагалі не потрібне середовище для передачі. Енергія Сонця долає мільйони кілометрів космічного вакууму у вигляді електромагнітних хвиль і нагріває нашу Землю. І що цікаво, будь-яке тіло, що має температуру вищу за абсолютний ноль, випромінює тепло. Саме це і фіксують тепловізори. Ось коротка шпаргалка. Теплопровідність – це контактна передача переважно у твердих тілах. Конвекція – це перемішування в рідинах і газах, а випромінювання – це енергія, що летить крізь простір. 3 абсолютно різні механізми, але мета одна – передача тепла. Гаразд, тепер ми знаємо, як саме тепло рухається. А тепер давайте розберемося, чому одні речовини, скажімо, мідь, нагріваються майже миттєво, а інші, як от вода, вимагають значно більше часу і енергії. Це пов'язано з таким поняттям, яке можна образно назвати тепловою інерцією. А ось і маленька загадка для вас. Подивіться на цей графік. 3 лінії показують, як нагріваються 3 різні речовини – вода, алюміній і мідь. Маси однакові, потужність нагрівачів теж. Які думки? Де яка речовина? Спробуйте припустити, перш ніж ми підемо далі. А ось і ключ до розгадки. Це питома теплоємність. Простими словами, це кількість енергії, яка потрібна, щоб нагріти 1 кілограм речовини на 1 градус. І подивіться на ці числа. Воді потрібно аж 4200 джоулів, щоб нагріти кілограм на 1 градус, а міді – всього 400. Різниця ж колосальна. І тепер усе стає на свої місця, правда ж? Вода з її величезною теплоємністю чинить найбільший опір нагріванню. Вона гріється найповільніше, тому це найпологіша лінія під номером 3. Мідь, навпаки, нагрівається дуже швидко. Це найстрімкіша лінія, номер 1. А алюміній, як і очікувалося, опинився якраз посередині, на лінії 2. Від концепцій переходимо до математики. Адже фізика тим і прекрасна, що дозволяє не просто розуміти явища, а й точно їх розраховувати. Зараз ми побачимо, як можна обчислити точну кількість тепла, необхідну для зміни температури. Ось вона, головна формула нашої сьогоднішньої теми. Q дорівнює mc дельта T. Де Q – це, власне, кількість теплоти, яку ми шукаємо. Вона залежить від 3 речей. Маси тіла m, його питомої теплоємності C, про яку ми щойно говорили, і, звичайно, від зміни температури дельта T. Все дуже логічно, погодьтеся. Застосуємо цю формулу на практиці. Уявімо, що нам треба нагріти 30-кілограмову алюмінієву заготовку для ковки. Початкова температура 20 градусів, а потрібно нам 550. Питання – скільки енергії на це піде?
розрахунок насправді дуже простий. Ми знаємо масу, знаємо питому теплоємність алюмінію і знаємо різницю температур – це 530 градусів. Перемножуємо ці три значення – 920 на 30 і на 530, і в результаті отримуємо трохи більше 14,5 мільйонів джоулів. 14,628 мегаджоуля. Тільки вдумайтеся, яка це величезна кількість енергії. І це лише для підготовки одного єдиного бруска. Це дуже наочно показує, наскільки енергозатратними є промислові процеси. А тепер найцікавіше. Що ж станеться, якщо змішати гаряче і холодне? Всі наші попередні знання зараз об'єднаються, щоб вирішити задачу про пошук кінцевої температури системи. Це такий собі бос-левел нашої теми. Ось такий сценарій. У нас є мідний брусок, нагрітий до температури кипіння води, тобто до 100 градусів Цельсія. І ми опускаємо його в посудину, де є пів кілограма прохолодної води з температурою 15 градусів. Головне питання – якою буде їхня спільна температура, коли все врешті-решт заспокоїться? А ось, що тут справді важливо зрозуміти. Якщо система закрита, то енергія нікуди не зникає. Скільки тепла віддасть гарячий мідний брусок, рівно стільки ж тепла отримає холодна вода. Тобто Q втрачене дорівнює Q отриманому. І ми можемо виразити це за допомогою нашої ж формули. Це і є рівняння теплового балансу. Наша задача – знайти ту саму кінцеву температуру, при якій ці дві величини зрівняються. Отже, вирішальний крок. Виберемо нашу улюблену формулу Q дорівнює mc дельта T і застосовуємо її до обох тіл. Потім просто прирівнюємо ці два вирази один до одного. І в нас виходить одне рівняння з однією невідомою, тією самою кінцевою температурою. Залишається лише трохи алгебри, щоб його розв'язати. І після всіх розрахунків ми отримуємо відповідь – 26,24 градуса за Цельсієм. Це і є та сама температура теплової рівноваги. І зверніть увагу, наскільки вона ближча до початкової температури води, а не міді. А все через ту саму величезну питому теплоємність води. Вона поглинула багато тепла, але не сильно при цьому нагрілася. Давайте швиденько підсумуємо. Отже, ми з'ясували, що тепло передається трьома способами. Зрозуміли, що питома теплоємність – це, по суті, міра опору нагріванню. Навчилися розраховувати кількість тепла за простою формулою і, нарешті, знайшли точку рівноваги між гарячим і холодним, виходячи з того, що тепло не зникає. І наостанок – питання для роздумів. Тепер, маючи ці знання, просто подивіться навколо. Чому на пляжі пісок обпікає ноги, а вода в морі прохолодна? Чому термос так добре зберігає тепло? Або чому взимку краще носити кілька тонких шарів одягу, а не один товстий светр? Фізика тепла, вона буквально всюди. Дякую за увагу.